світанок Дня Незалежності Закарпатський народний хор зустрічає молитвою з 2014 року. Кожен раз у новому місці. Хористи обирають різні пісні, але є незмінними елементи. Це молитва за Україну і «Отче наш», яка цього року звучала одразу 9 мовами. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствоє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам нести, і остави нам долги наші, якось і ми оставляємо должником нашим. І не веди нас в розкуші, но ізбави нас від лука. За мир і спокій в Україні спільно молилися священики різних конфесій. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу, тобою дану нам земну вітчизну і державу Україну. Миру, долі та щастя їй дай. Після співів на площі перед собором затанцювали. Автентичні танцювальні постановки представили самодіяльні колективи із Латвії. Коли сонце вже встало, під передзвін дзвонів собору хор заспівав державний гімн України.